під час своєї першої прес-конференції 9 березня голова облдержадміністрації Олексій Савченко торкнувся кількох перспективних планів з розвитку економіки Миколаївщини та прокоментував ситуацію на проблемних підприємствах. Перше. У мене є ідея створити облачний порт на базі комунального підприємства. Я хочу це створити. Згадав керівник області і про основне, профільне для Миколаєва виробництво. Сьогодні у нас в державі немає ні цивільного, ні військового флоту. Тому для відновлення саме Миколаївщини, я вважаю, що я буду пропонувати Кабінету міністрів, я буду пропонувати Верховній Раді на базі Миколаївщини створити відновлення українського флоту. По 61-му заводу «Комунар». Сьогодні ми маємо відкриту проблему. Я хочу, щоб ми побачили, зробили аудит всіх об'єктів, які сьогодні є, і по землі пройшлись. Тому що завод збанкрутілий, але за землю нараховується орендна плата. Коли він буде за неї розраховуватися? Замовлень немає. Є якісь замовлення, яких недостатньо для того, щоб сьогодні задовольнити потреби в зарплатні. Не кажучи про решту питань, по яких треба сплачувати гроші. Тому я саме сьогодні піднімаю питання. Створимо комунальне підприємство. До комунального підприємства, будь ласка, передавайте майно, передавайте землю. Цією землею будемо розраховуватися з містом за те, що ви раніше користувалися. Тому ви не будете сплачувати там оренду землі, не будете сплачувати борги по землі. Будемо якось так виходити з цього питання, але треба, щоб вони проголосували. Миколаївщина недоотримує кошти від морської транспортної галузі, нагадав Олексій Савченко. Для виправлення ситуації в цьому, зокрема, питанні необхідно залучати законодавців. У нас з вами 11 народних депутатів, представників з Миколаївщини. То вони створили групу «Миколаївщина» в Верховній Раді. Я буду звертатися саме до них з питань. Перше, я хочу, щоб 5% від надходжень до адміністрації морських портів залишалися в нашій з вами рідній області. Я хочу, щоб саме розщеплення по великим платникам податків, які сьогодні є, 10% залишалось теж на Миколаївщині разом з митним експериментом. Тому що ви знаєте, що великі платники податків, вони вилучені у нас до великого офісу платників податків. І ми не отримуємо нічого від цього. Є потужні підприємства, які сьогодні працюють, які сплачують ПДВ 200-300 мільйонів, але саме повертають собі потім це ПДВ. У нас залишається розбита інфраструктура. І це підприємства, які, до речі, ви всі знаєте. В планах і відновлення старих, але все ще дуже актуальних для області проєктів. Я ставлю на мету собі, я долучився до співпраці з міжнародними організаціями. Це будівництво, але в цьому році ми, певно, зробимо проєкт так званого японського моста. Тільки проєкт, друзі. Будемо намагатися зробити це. Тільки проєкт. Але я хочу сказати, що до цього року це питання не двигалось, не вперед, не назад. Далі я хочу сказати, що сьогодні у нас є проблема. У нас нема заводу по відпрацюванню твердопальних відходів. Я теж хочу це зробити. І я знайшов можливості, знайшов площадку. До речі, не треба багато землі, але вона повинна мати таку місцевість, де буде знаходитися велике підприємство, і тому що саме переробка буде корисною для іншого підприємства. У спробі приватизації державного підприємства «Степове» Олексій Савченко вбачає намагання провернути незаконну оборудку. Я звернувся до фонду нашого майна на державному рівні і зупинив питання приватизації державного підприємства «Степове». Я взагалі сьогодні піднімаю питання того, що до приватизації треба ставитись таким чином. Спочатку треба подивитись, скільки підприємство заробляє,
скільки з гектара підприємство заробляє, скільки підприємство сплачує державі. А після того вже ставити питання про приватизацію. По простій формулі. 30%. Хай умножають на 60 місяців і отримують цифру. Якщо, наприклад, підприємство сплачує до бюджету в рік 100 мільйонів, то 30 мільйонів помножайте на 60 місяців і отримайте цифру приватизації. А не так, що підприємство доведено до банкрутства, але вибачаюсь, якщо підприємство дуже корисна, гарна земля, і в неї ж є 6 тисяч гектарів, і воно доведено до банкрутства, цього не може бути. І воно продається за копійки, я не можу цього допустити. Тому хай на мене не ображаються ті, хто захотів це зробити собі, але я зупинив це. Все ще проблемним залишається питання ремонту і функціонування залізничного вокзалу. Рухаємось в цьому напрямку, тому що він був переданий вже на обслуговування до міста Києва, до адміністрації залізниці, Укрзалізниці. Я спілкувався з головою наглядової ради Укрзалізниці, і ми зараз з ним вирішуємо ці питання, але він пропонує нам схему співфінансування. Я йому розповів, що співфінансування може відбуватися тоді, коли ми маємо на балансі цей об'єкт. Коли у нас цього об'єкта немає на балансі, про яке співфінансування може мати мова йти. Тому я повертаюсь до того, що я кажу, якщо ви хочете, щоб ми відбудували, то, будь ласка, давайте нам його передавайте, і ми тоді будемо відповідати разом з громадою, і ми самі з громади побудуємо нормальний собі вокзал. А ви заробляєте на цьому сьогодні гроші і хочете, щоб ми ще вкладали гроші громади на відбудування. Тоді я кажу, давайте пропонуйте нам, щоб ми 25 років їздили, якщо ми будемо вкладати гроші, безкоштовно. Пропонуйте нам якусь певну формулу з економічних умов, а не так, як вам хочеться сьогодні. Тому ми знаходимося ще в цих розмовах. Але як ми з них вийдемо, я теж повідомлю. Торкнулися і стану та перспектив Миколаївського аеропорту. Сьогодні ще робиться аудит, і сьогодні ми виходимо на певні цифри, сьогодні ми виходимо по певних обстеженнях. Ми ще раз зробили експертизу, ми ще раз її відправили, ми чекаємо відповіді, але ми не сидимо і не чекаємо, поки хтось нам щось подарує. Сьогодні ми звернулися, я особисто, разом з моїми колегами, ми звернулися до бізнесу. Бізнес нас підтримує. Вікторія теж долучилася до цього. Теж є багато інвесторів, які сьогодні нам нададуть гроші. Яким чином? От нам для того, щоб розпочати будівництво, нам треба створити там певний проєкт, ну решта. Да? Але грошей, коли ми отримаємо гроші? Ну це, мабуть, влітку. Тобто це відтягує, да, нас. Але якщо сьогодні я запропонував просту формулу, ми як комунальне підприємство можемо звернутися до бізнесу і попросити займ до кінця року. Безвідсотковий, який ми повернемо в кінці року. Тому що наші надходження, наші показники бюджетні нам кажуть про те, що у нас достатньо грошей, і ми своїми силами можемо відновити, створити аеропорт. Але чому я так ставлюся до цього питання? Тому що коли сьогодні так аеропорт, як він є, от скільки він коштує? Да нічого. Приходиш до інвестора і починає вмовляти його. Кажи, да візьміть, будь ласка, да він буде нормально літати. Ні, друзі. А коли перший літак з'явиться, вибачаюсь, це вже гроші. Тому будь-які інвестори, які до нас прийде, ми скажемо, вибачте, будь ласка, давайте нам спочатку поверніть наше громаді, а потім, будь ласка, вже робіть собі, і ми вас будемо підтримувати. Тому що там і залізнична колія є, там можна... Є, її розібрали вже. Ні, ну так я вибачаюсь, ну там були ж директора. Там же ж були корисні директора, відповідальні, мабуть. Тому, но ми хочемо теж влітку зробити таким чином, щоб вже прийняти перший борт на аеропорт. Голова облдержадміністрації зазначив, що має серйозні претензії до податкової служби. Я коли прийшов, пам'ятаєте, да? Так у нас було такого... Незрозуміло для мене податкового кредиту десь приблизно 780 мільйонів гривень.
Я викликав цього податківця і запитав, я кажу, що це таке? Що це за скрутки якісь? Що ви тут робите? Я підняв це питання і змінили, поставили іншу людину. Сьогодні, як працюю податково, я не задоволений. Тим, що вони роблять пояснювальну роботу, розповідають підприємствам, як треба працювати, але те, що вони роблять там собі, десь, я не задоволений. Роботи сьогодні податкової. Тому що скільки буде легалізовано цих підприємств, яких зарплата надається в конвертах, я відповіді не отримав. Я хочу в грошах почути, скільки це буде надходжень до саме місцевого. Тому що ПДФО – це місцевий бюджет по надходженням. Я не отримав. Я не отримав, скільки буде сплачених податків. Я не отримав, яку упрощену систему вони запропонують нашим частним підприємствам. Податківці і не допрацьовують, і як мені відомо, що відбуваються якісь факти корупції. Тому я попросив, і я знаю, що наша обласна прокуратура порушила справу по зверненню деяких підприємств стосовно податкового. Журналісти нагадали голові облдержадміністрації про його ж ініціативу щодо створення на Миколаївщині інституту бізнес-омбудсмена. Від ідеї бізнес-омбудсмена я не відмовився. Це дуже класна така ідея у мене. Тому що сьогодні долучити до співпраці інвестора дуже важко. Багато людей, які сьогодні працюють на території Миколаївщини, вони довіряють особисто мені. Сьогодні лунала ззаді, теж Катерина казала про те, що я буваю гарантом деяких там подій або домовленості. Мені не дуже це личить, але по деяких стосовно економічних питаннях, да, я дійсно є гарантом. Тобто на мене, за мене люди готові вкладати гроші, мільйони доларів, мільйони євро, вони готові вкладати, якщо це я особисто буду гарантувати. Але це дуже велика відповідальність. Крім цього, стало відомо, що вже цього тижня має бути оприлюднений план ремонту автовокзалів Миколаївщини.